І до проблем на дорозі. Хотів повернути, але врізався в авто. На одному із перехрестів Ковелі не розминулося дві автівки. Водій «Фольксвагена», повертаючи ліворуч, не надав переваги в русі автомобілю «Шкода», який рухався в зустрічному напрямку. Унаслідок цього відбулося зіткнення. На щастя, ніхто не травмувався, однак добряче розтрощило обидві автівки.